Бездоганно. Професійно. Розкішно. Тресеме тепер в Україні. Уже традиційно на вечері прем'єр ми знайомимо вас з новими хітами, новими дуетами і новими виконавцями. І просто зараз на нашій сцені відбудеться справжня телевізійна прем'єра з міжнародною зіркою. Кожне його відео на YouTube набирає сотні мільйонів переглядів. Найвідоміший артист Казахстану Джа Халіб вперше на українському телебаченні, а також наша незрівнянна переможниця Євробачення Джамала. Прем'єра дуету. Спини мене.
Як зворушливо! Джахаліб, Джамала і Київ, Моцарт, оркестра! Ваші оплески! Бахтіра, ти багато часу проводиш в Україні. Що тобі більше в Україні подобається? Українська кухня чи українські дівчата? Мені подобаються українські дівчата, які готують українську кухню. Наверно, так. Джамало, чи ревнує тебе чоловік, зважаючи на те, що на одній сцені ти співаєш з іншим чоловіком, і співаєш про кохання, співаєш «Кохаю». Ми знайомі, ми спілкуємося, можна сказати, сім'ями, тому що для нас вже Баха став нашим рідним вже, і тому я думаю, що ревнощів тут немає, знаєш, він просто як брат для нас.